Єпархіальна місійна семінарія в Ужгороді «Редметоріс Матер» – одна зі 126 інших подібних у світі. Її ректор Франческо Андольрато, італієць за походженням, вже багато років живе на Закарпатті та готує семінаристів стати проповідниками. Сюди він переїхав із Варшави, де свого часу виконував свою місію. Раз в році є така зустріч в Порто Сан-Джорджо в Італії, де збираються всі кандидати до семінарії «Редметоріс Матер» з цілого світу. І через жеребкування просто кожен з нас дає свою диспозиційність. Диспозиційність, готовність іти до будь-якої семінарії, яка є по цілому світі. І так сталося, що я через жеребкування не попав до Африки, так я хотів. Але мій друг, то так, до Конго. А я попав до Варшави. Свого часу варшавський єпископ виконав прохання владики Мілана Шашика відправити до Ужгорода одного зі священників, який міг би стати ректором єпархіальної семінарії. Так, з Польщі Франческо Андольрато переїхав до Закарпаття, де розпочалась нова сторінка його життя вже на новому місці. То, що постало тут, в цьому місці, в 13-му році, за запрошення єпископа Мукачевського, владики Мілана Шашика, то є перша семінарія, можна сказати, на світі «Redemptoris Mater», бо вже таких семінарій є 120, може 6, то залежить, але приблизно є, тепер є 126 семінарій. Але є перша, яка повністю є для єпархії східного обряду, бізантійської традиції. Один із семінаристів, Мігель Кампомар, іспанець за походженням, народився в Києві, коли його батьки виконували свою місію в Україні. В семінарії на Закарпатті вже перебуває 4 роки. Ну, як наче приходимо сюди, то молимося, да? Хлопець каже, саме тут, в семінарії, відчув, в чому його справжнє покликання. У першому році семінарії я насправді зміг зустрітися з Ісусом Христом, котрий мені дав впевненість, дав таке слово, котре було просто певним для мене, що Господь може мене зробити щасливим, якщо я піду за ним. Тільки віддатися йому, і він дасть мені це щастя. І це є правда. Я до сих пір сьогодні досвідчую такі моменти, в котрих я просто є щасливий. Ніби то виглядає деякі речі, можливо, трудно, тяжко, не розумію. Але можу бути щасливим поміж таких всіх трудностей. І це є просто неймовірне. Зараз у Мукачівській греко-католицькій єпархії проходять формацію семінаристи з різних куточків України та світу, що готуються стати проповідниками. Зокрема, тут займаються майбутні просвітери з Польщі, Бразилії, США, Угорщини, Чилі, Іспанії, Домініканської Республіки та Гондурасу. Ну а заснували семінарію «Redemptoris Mater» в Ужгороді ще в 2013 році. Оголошено про це було на всесвітній зустрічі семінаристів в Італії. Тоді на зустрічі був присутній єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Мілан Шашік. Тут семінаристи моляться, проводять формаційні зустрічі та навчаються. Католицькі місіонерські семінарії мають міжнародний характер, готуючи священиків для служіння Богу. Чому це є так важлива для нас міжнародність? Тому що нам допомагає бачити, що є правда слова святого Павла. Коли ти зустрічаєш Ісуса Христа, вже нема грека, нема єврея, не є важлива народність. І важливо, ким ти є християнин. Якщо ти маєш Бога, ти щасливий всюди. Всюди. І це можу сказати, направду, як свідоцтво. Відмінність семінарії «Redemptoris Mater» від звичайних дієцезіальних полягає у формації семінаристів. Усі вони є місіонерськими. Їхні випускники готові йти служити будь-куди, по цілому світу, куди їх пошла єпископ. Священники, які є посвячені, які є рукоположені, вони підлягають єпархіальному єпископу. Тоді, так як правоцінно, так як і інші священники, які є формовані і рукоположені в цій єпархії чи діецезії латинської. По-друге, має характер місійний. Значить, від самого початку кожен кандидат, кожен майбутній священник є готовий йти до будь-якої семінарії, не вибираючи. Головна мета семінарії «Redemptoris Mater» – підготовка просвітерів для нової євангелізації. Наразі у селі Циганівці під Ужгородом для семінаристів будується семінарія «Redemptoris Mater», що стане другою для східної традиції у світі.